Безстрокове голодування у тюрмах Греції, ув'язнені за контрабанду та незаконне переправлення мігрантів-моряки майже тиждень, як відмовилися від їжі. Серед них більше ніж 180 українців. У такий спосіб бранці оголосили бойкот нещодавнім змінам у грецькому законодавстві з морського права. Зі слів наших моряків, масове голодування розпочали у щонайменше 4 в'язницях країни. Законна поправка до закону. По одній треті ми повинні були сидіти, одну третю від срока. Зараз зробили 3/5 від срока. Це виходить на 4 роки більше сидіти. Через що і з'явилася голодовка, тому що закони повинні в іншу сторону помінятися, а вони в хужу, ужесточились наоборот. Деякі тюрми в суботу почали голодування, а деякі тюрми почали в понеділок. Тут українців запасів взагалі ніяких немає. Ніхто не харчується. На других тюрмах, кажуть, навіть і кухні закриті. Тобто не вийшли на роботу робітники.